Працюванечко на квартирі третій шлейф 16:40. 1-1 на зв'язку. Прийняв. Добре, направляю. Плюс. Виклик отримали, там чать на відпрацювання. Від 2 до 5 хвилин потрібно екіпажу поліції охорони, аби прибути за вказаною адресою. Вже понад 70 років поліція охорони надає українцям послуги із захисту. Лише у Хмельницькій області під їхнім наглядом знаходиться більше 6 тисяч об'єктів різних форм власності та більше 6 тисяч будинків, квартир та інших приміщень з майном фізичних осіб. Поліції охорони надається широкий спектр охоронних послуг. Це в першу чергу фізична охорона об'єктів та технічна охорона об'єктів. Це протипожежне спостереження за станом об'єктів та охорона будинків, квартир, інших приміщень з майном фізичних осіб та об'єктів різних форм власності. Всі наші співробітники пройшли фахову підготовку. Серед найголовніших видів напрямку роботи – охорона квартир та об'єктів. В управлінні поліції охорони нагадують, нині в Україні триває проєкт «Варта вашої оселі». Його мета – забезпечити посилений захист майна громадян та протидіяти квартирним крадіжкам. Щоб отримати кваліфіковану консультацію, ви можете зателефонувати на гарячу цілодобову лінію департаменту поліції охорони 9899. Наші фахівці прибудуть, обстежать ваше помешкання, об'єкт, нададуть фахові пропозиції, змонтують засоби охоронної чи тривожної сигналізації та здадуть на пункт спостереження. Наш пункт спостереження пройшов європейську стандартизацію, він захищений. Оператори пункту спостереження несуть роботу в цілодобовому режимі. Працівники поліції охорони допоможуть з вибором обладнання, системи відеонагляду, датчиків та інших технічних засобів. Сповіщувачі на рух, сповіщувачі відкриття, об'ємні сповіщувачі, комбіновані сповіщувачі на розбиття, склад та об'єм. Додатково пропонуємо встановити сповіщувачі на виток газу або затоплення. Неабияким попитом користуються й інші послуги, зокрема GPS-моніторинг. Нині така інновація особливо важлива та необхідна для батьків. Адже при дистанційному навчанні діти постійно знаходяться вдома, нерідко без нагляду дорослих. Поліція охорони – це безпека, перевірена часом. Тому вибір за людиною, а захист – за поліцією охорони.